Я себе не понимаю. О. А я говорил. Здрасте. Алло. Танька. Привет. Привет. Это би цветочки. Спасибо, что ты делал. Это би. Це тобі я купив як лучшої артистки в Ютубі. Сьогодні 10 років каналу. Ой, поздравляю себе. Да, так що. Поздравляю. Я тебе теж поздравляю. Ага. Спасибо за. Зараз надо положити воду. Бо ти вже стала неотъємлемою частю канала. Слава Богу. Щось хоч і погубила його. Ну, тим не мені. Пусік, і тебе, зайчик, поздравляю. Ти теж герой цього каналу. Теж. Да. Да. Магазин на вулиці сиділа, я її набрала. Я як дивилася, в тебе холодильник весь загружений. Усе є. Я їй сказала, Надя, я передивилася той канал, де Савел сказав, я поки йду додому, воно має віду мене. 4 магазини. Зачем ти висилаєш? Або тільки не відчепиться від нас. Якась причина. Зачем? Тут морковка кончилась у мільйонному місті. Чи кончилися гриби. Усе ж є. Нахіра? Та воно в пакетиках. Що ти, кажу, мені розказуєш? Тобі його не грама не жалко. По почках носити нельзя. Тепер гласу його нельзя. Ти жалієш його? А ти преш. Куди йому його класти? Йому треба, він сам купа і веде свій канал. А немає що? Ну куди? Викидати оте з холодильника, а твоє те ставить? Ти, кажу, мене поняла? Бо як візьмуся за канал, на весь канал розкажу таки. Прей все буро, хе-хе. Оце ж тобі хе-хе. Ну ладно, чого ти? Чоловік хоче як лучше, а ти кричиш. Та як і лучше, що вона скончила, лучше вона хоче. Ну чоловік хоче угодити, як то будь полезно. Не треба угодити. Мені не треба, тут для тебе не мені. Мені нічого не передавала, я не хочу. У нас усе є. Вона жила в Коліної квартирі 2-3 місяці. 4 магазини. 4. На проспекті, Колоянка один, іди, другий. Знаєш, я її чухач. Давай. Ось все, так. Що хочеш, воно є. А що тебе тут за це? Саме із цього морковку висадили. А що тебе там чаранки? Смішно, так. А ну іди сюди. А іди сюди. Прийшов. Та в нього там чаранки якісь, чи щось, не пойму. На підбородці. Самечик прийшов, так? Да? А ну іди сюди. А ну іди сюди. Іди гляну. Тобі теж подарили, синок, сьогодні цвіточки? Ні. Ні? Це подарили мені, я дарю тобі. Ну я поняла. Я так і хотіла тільки сказати. Красивий букет. Ось це так. Усі. Не дивлюсь, чому ти? Давай. Йому вже давно ті ушечки не чистив. Ну, в мене оті з ваткою кончаються, зуби чистить є, оті палочки, а це он трошки осталося. Пусіку. Та його ласки кожне утро. Чищу. Та ні, там на шийки такі, як. Ну, щось як. Не души, синок, не надо. Та не душу. Та то ще придуши. Ну, щось як поцарапає. Хочеться що-небудь, не надо. Так, яку мені вазу? Чи трошки по-другому? Такі-то екранки, чи що? А? Такі-то екранки в нього тут на шиї. А. Чи то ти, може, ти чешеш та раниш йому, ні? Не може бути таке? Ні, не може. А хто його знає? Я б не сказав. Покушай, що в мене є, синок. І холодчик, і капусточку тушила. Прийшла з цього. Вавилона. Ти умничка. Ти герой. Ти теж по себе пощухивав. Ну так, нема, вже нема. Все. Все. Все, ми убрали. Так, ми убрали, зайчик, убрали. Убрали їх, нема. Дам я. Дам я маленький. Дам я маленький, дам я сложенький. Біжи, ай так. Ой так, ой так, ой так, ой так, ой так. Ти візьми розчоску, почеши трошки. Самочик, візьми, почеши. Хорошо? Трошечки розчосочкою почеши.
мене нема такої здоровельної вази, синок. Ой. Це сьогодні в нас сентябрь, так? Да, благодарний. Тобі ж у сентябрі якраз, так? Да? Ну так, да, 23-го. 23-го сентября, 10-го. Угу. Так що я поздравляю синок. Спасибо, мам. Так держать. А як в тебе нема такої вази? В тебе ж була здорова якась ваза. А ну подивися. Як нема? Унизу. Ні, нема, синок. Та да, не може бути. Як на лівій стороні, включай. Щас. І там унизу дивися. Та як нема, що ти чудиш, без баяна. Дивись. От. Оце така хіба здорова. Це маленька? Звісно, більше нема. А я не знаю. Ота більша. Ні, то нема, нема, вона ось ось світала. То мені подарила жінка в залі. Коли був спектакль, ми сірочки пішли в туалет і вдома не поздравляють. Спасибо за сина і дає букет мені. Пішов, пішов, пішов. По ділам. Ну тоді, мам, я не знаю, яку тобі дати. Ні, більше й не мама. Ну, хоч така. Хоч така. Ну, синок, може оцю сюди? Ну, давай. От, а та більшенька туди. Давай. Тільки свіжої водички набереш. Це переставимо сюди. Переставимо. Красиві, дуже красиві рози. Я їх на балкон поставлю. Там прохладніше, так? Да? Угу. О, синок. Це а сюди свіженької. Та ту водичку теж треба поміняти. Ну це я не буду цим займатися. Полосни, синок, полосни. Вона любить цим займатися, я терпіти не можу. Очень хорошо тут зроблено, видите, кран такий поворачується. Если закрыть, душ піде. Если переключить, зверху піде, понимаете? Вот. У меня все тут продумано шикарно, все работает. А так вот, видите? Это все подсвечивалось раньше. Вот это на века сделано. Все. Ну, розв'язувай їх. Розв'язуй. Ага. Раз. Раз, ага. Розв'язуй. Так. Не, прокладка, не видиш? Циферка один. Ні, так ти не розв'яжеш, дорогая. Розв'язалася. Ага. Ой, капуста, кайф. Ти капусту тушила, ма? Ти капусту тушила? Ой, красива яка. Покушай, зайчик. Ні, ма, я не хочу, бо у мене вже розгрузочний день почався. Я завтра нічого не їм і сьогодні вже. Ну, післязавтра, вона зараз вечором зготовила, сьогодні. Зараз, якщо остило, я постараюсь її в холодильник. Так, от і треба. Я ж вже ужинала. Тоже. Холодчик ще твій буде. Да. Я не трогаю. А то, якщо остався, я з одної сторони ложечкою миску кладу. Я вітіля свого здорового ловка. Там теж хороший холодець. Юшка. Клала собі миску клала. Я не їла вітіля. Урод. Ні, я наклала собі миску і вітіля. Браво. Оце, я думаю, трошки треба отрубати. Це треба отак розрізати. Держи, світи, убирай пальці. Розкривай. Ага. От. Тепер давай. Подожди, ще, наверно, є, да? Нема. Нема. Все, держи їх вместе. Що, отрізати трошки? Ага. Отрізати? Да, да. А ну держи, отак. Сажми, сажми. Щас, щас, щас. Ой, ой. А ну так, не над ногой, бо по ноги чекану. Ой. А ну ложи їх, ложи. Ой, і сім... держи. Сімок. Держи. Ой, та чо не на досточки, га? Отак, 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 її поламаємо. Так, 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 так. Ну, давай будемо ламати. Там тонкіше останеться. А ну, давай. Стой, стой. Так. Підожди, зайчик, підожди. Ні, так, так. Не. Підожди, підожди. О, щас, щас, щас. Бери по одной. По одной? Да, давай, отак. Давай. Чик. Так. Чик. Так. Чик. Чирик. Ти ж бери там, де повыше, бо ти береш там, де ниже.
Вот повыше, да, да, вот эти. Раз. Опа. Вот сюда давай. Вот так. Вот так. Так, и последняя. А ну взять всё. Досточку. Да на досточке. А ну. А. А ну, сынок, все будет аккуратно. Мы не ищем легких путей. Ага. О, вот это да. Вот это вон. Вот и все. Да. А там вода погана, но вот так заменить. Вот и все. Красиво. Теперь убирай. Ага. И будет все хорошо. Все. Сергенточка. Так куда вы с Диной ходили сегодня? А? Куда? В Вавилон. Зелени набрали, икру взяла, и зубатка. Вона каже, по 92 рубля. Не може бути зубатка 92 рубля. То, мабуть, номер отой, а 400 з чим-то, от це повірю, зубатка. Вона ж така, як сам. Ну так, а скільки ти заплатила, ти що, не знаєш? Я за все заплатила. Ото зелі, взяла два авокадо, два лимончика, вот. І що ще? І зелень. 1300 з чим-то. А ікра скільки стоїть? Ікра 700. Так, ну, тут десь, да, 400, 400 десь риба. Да, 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 да. Пластик, два пластика, да. Да, зайчик. Який сахар? Сахар, хочу, може, зараз поміряю? Поміряй, поміряй. Давай зараз поміряю. Ужинала, коли, да, 10:30. Це треба підняти. Я прийшла, приготовила, м'ясо розморожувалося, свининка. Я тобі сохраню, хорошеньке, прийдеш післязавтра, і капусточка буде з м'яском, і холодчик. Ой, я сьогодні такий яблучний пірог хороший зробив. Ой, я так хочу сама. Тобі не зяма. Ой, ну мені нічого не взяв. Як нічого не взяв? Ну, сладенько. Ну, мама, перехочеться сладенько. Та ну, серцю хочеться фруктів. Давай, іди міряй сахар, бо ти довго будеш розсуждати. Щас поміряю, зайчик. Давай, не час, а сразу. Да, сразу иду. Сразу иду. Уже не боится меня пусик, уже знаешь, что я погано не зроблю. Да? А ну сиди. Неси сюда. Чего ты сгорблена? Чего ты встаешь сгорблена? Я не сгорблю, хоть нахиляюся за этим, за травой. Давай. Плохо сейчас. Не можу, зачем. Ну, через... Вже буде боліти, вже нічого не зробиш. Я не Господь Бог. Спасибо за поздравления всім, хто писав коментарі хороші. Я все читав, спасибо вам большое за приятні слова. Так, зараз, во. Так. Так. Давай, я тобі продырявлю. Підожди вставлять, підожди вставлять. Надо продырявить сперва. Який да. Палець? Палець тяни ко мне на... Вот этот. Ти ко мне его навстречу давай. А? Нет, вот тут, поближе возьми. Вот так, вот так. Вот. Вот так. А я прижму, а ти ко мне жми. А? Вот, и тогда оно хорошо пробьется. А як ти отставляешь, когда прижимаешь, а? Понимаешь, то оно не достає. Давай, жми кровь. Нажимай, чтобы кровь пришла. Уже хорошо. Жди, все. Уже хорошо. У тебя сейчас нормальный сахар, понимаешь? Ты адекватно. Ну да, сейчас я нормально балакаю. Наклоняй сюда. На-на-на. Все, набралось. Нормально разговариваю. Ну, я ж бачу, когда сахар. Сейчас будет 8 с чем-то. А я думаю, больше. Я поела не так давно. Даже вон 7,7. О, хорошо. Ну, потому что по тебе видно. Я а, тебе... а ела хорошо. Ну, я... ты ела то, что тебе можно. Капусту, мясо и холодчик. Чай написала, но я не пила чай. Записала. Вот и все. Бачишь? 7,7. 7,7. А это трошки еще завышаю. Пусть 7,5, 7,2, 7,3. Это хорошо. Да. Это не 17. 18. Вот вам и питание. Оно сразу видно. Мам, оно сразу видно, когда ты вменяема. Сахар высокий сразу делает тебя сумасшедшую. Сразу. Если так несколько дней, потом все. Голова трогается, понимаешь? Сосуды не восстанавливаются. Я восстанавливаю. Поэтому так и надо держаться.
Ты сразу рассуждаешь нормально, все слышишь. Да. Нормально. И в туалет меньше ходишь. Так ты, та все равно много, упаковка на день. Ну и что? Ти що, страдаєш? Тебе денег нема? Ну, деньги стыдно, без кінця. Та що ж стыдно? Туди-сюди опять, туди-сюди. Ну що делать? Скоро буду купляти отих 4 штуки, вони дорогі. Тебе, кстати, женщина из Америки вышла прокладки, целый ящик. Да? Да, она мне, зрительница, писала, що... А де вони? Йдуть? В дорогі десь, ма. А я ж кажу, йдуть? Пливуть чи летять, чи чого? Спасибо большое. Так що? Спасибо тій женщині. І низький поклон. Це те, що тобі треба. Так що, якщо хочете мамі щось подарити, даріть прокладки на 3 каплі, да? На 4 не треба. Не треба на 4. Не треба на 4. На 3 хватить. Да. На 4 вони тонкіші, тонші самі, понімаєш? Довші. Вони мені такі не треба. Аж сюди. Понімаєш? Аж до жопи, да? Ну да, аж хто зна куди. І тонкі. Що по 2 штуки винесу вже на клас. Кладу одну прокладку, тоді якось... А що, на 3 каплі толще? Товщі. А що так? Не знаю. Кажеться, що на 4 повинні бути толще? Ну, вони просто длиннеє. Вони не длиннеє. Вони за те, що длина і на 4 каплі вважається. Да. Це дивилася з сесії. Та почка болить, блядь. З правої сторони. Щось таке покалує. Перемила всю посудку. Прибрала бутылку. На мене сьогодні був спектакль. Стирала сьогодні, завтра спектакль? Сьогодні був. Сьогодні? Як і той самий? Призрак опери. Ну, ну, спектакль другий, ні. Ну, новий, не лист. Не лист Микита, ні. Бо Ріля почав дивитися. Лист буде, я вчора Дімочку... Там бачу. Щось в ноябрі і в декабрі, по-моєму, буде. Дімочка йшов з роботи, а я сиділа без нічого. Це сьогодні, мова, тебе ходили. А без нічого сидів. Кажу, Діма, передай, кажу, Лілічки. Вона просила мене спросити у Самвела, коли буде цей спектакль. Вона хоче подивитися. Скажеш, Самвелка сказав, точно сам не знаю. Октябрь і ноябрь. Слышиш, это самое. Сьогодні предложили на гастролі поїхати в Англію. На 2 місяці. Їжась. Я не поїду, ні. Це довго, ти що? Не хочеш, так? Да? Ну, я по деньгам потеряю, понимаєш? Я не все можу зняти, не завжди це буде доступ в інтернет. Я по деньгам потеряю. Тем более это ехать на 2 или 2,5 месяца. Это долго. Понимаешь? Если бы недели на 2. Недели 2, я так и сказал. Да, ну, что да. Ж делаешь? Там бачу, такие гастроли. Я вагаю. Недели 2 и все. И домой. И Леша будет отказываться, домой. Наверное. Я отказался уже. Дома моя кровать, мой унитаз, и я точно... А еду те, кому и надо заработать. Мне там 50 чи 100 фунтов в день. Это ничего. Да. Не значит, поэтому я не хочу. Такую длительную поездку кажу, ехать, это очень тяжело. Не помогает. Да очень я тяжело. Я желаю, сынок, чтобы ты взялся за себя, с глазиком. Бо тяжело тягать нельзя. Возле газа нельзя, чтобы ты знал. Вот. Тяжести ни в коем случае. Я знаю. Оно все отражается. А тоді попробую. Кого не питаю, де делали, коли делали, во всех поштинах проживается. Не пристає, зараза. Отлепляется. Так, ты в туалет идешь? А ти теж хочеш? Іди в туалет, потім я скажу. Я зараз схожу, так. Да. А тоді проберу. Щас. Вигинайся, вигинайся ровно. Щас, раз, щас. Витягнула зверх. Витягни, руки витягни. Там теж треба витягуватися. Отак, вище руки, вище назад. І ще вище. Вверх, вверх. Витягнися отак. На ципочки тепер. На ципочки. Ой, я так не встаю, сынок. Отак, треба, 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 треба. Отак. Трошки, щоб витягувався позвоночник. Ой. Так може й отойти. Отам нерв може защемлений, він може так і розщемитися. Падаю сюда, тягну. А ты назад больше. Вот, и тогда не будешь падать вперед. Вот. Вот так, на цыпочки. На цыпочки, вот так. Вот. Поднимайся вот так. Вот. Вот. На цыпочки. Давай. Вот так. Выше руки. Вот так. Вот. Вот так и должна заниматься. Бачишь, как ты ровно стала? А не перекособочена. Бачишь, как ты ровно стоишь? Отак ровно і пішла. Ага, ось тяне. От гадость, оця часина, оця. Ну то щось защемлено. Це вроді би ні, а оце, болить, я й платком зав'язувала, і зав'язала щас, і розтиралася. Іди, іди. Не шкандибай, іди ровно. Хоба. Тяне, сину. Тяне. А ти ровно йди, отак. Тяне, сопротивляться надо. Сразу видно, когда высокий сахар, вот вы что хочете, скажите, ты дурак, ты не понимаешь, ты слепой, ты тупой.
Вот, одной таблетки Синжарди убрали по сахару. Она пьет 2 диабетона, 1 Синжарди. Я пила раньше 2 Синжарди. Это большая нагрузка. Это большая доза. И раньше в Харькове назначали всего 1 таблетку. Потом эндокринолог добавила еще. Потом убрали. Вот сейчас мы с эндокринологом в связи. Вот, 1 таблетка. И смотрите, сахар какой. Понимаю я, не понимаю. Дурак, не дурак. А результат, что она адекватная сидит. Понимаете?